Велика політика – великі протистояння. Мала політика – менші, та все ж протистояння. В селі Грушвиця, що за декілька кілометрів від Рівного, уже не перший рік точиться конфлікт між депутатом обласної ради та сільською радою. Та от його причин ніхто з учасників чомусь пояснити не може. Я не знаю, яким чином виникає конфлікт з селищною радою. Роблю реально дуже багато. Ми не ставимо собі на меті ставити якісь перешкоди, що ми щось заважаємо робити. Розпочалося все із цього кладовища. Роман Стасюк вирішив облаштувати на ньому пішохідні доріжки, встановив навіс та розбив територію на своєрідні зони для поховань. За словами депутата, його звинуватили в захопленні землі. Я захватив землю на кладовище. Я зробив навіс, просили мене священники, тому що бувають дощі, бувають... спека велика. Я рахую, зробив гарно. Розбив купу кладовища, зробив, тому що знайомі мені розповіли, як воно повинно бути. Є правила поховання, як воно має робитися. Місцева влада таку ініціативу схвалює. От тільки всі роботи зроблені без жодного погодження, тому вважають такі дії самоуправством. Він рахує, що він зробив добре, він зробив правильно. Справа, ідея хороша. Але облаштування території має бути схема облаштування. На сьогоднішній день там облаштовано так, що телефонують до нас люди і говорять, що як ви так могли оце зробити, такі доріжки, що ми не можемо викопати могили, розумієте? Ну, ми, звичайно, що говоримо? Це робили не ми, Роман Павлович. У відповідь ми що отримуємо? У відповідь ми отримаємо, ну ви же ж влада. Конфлікт знаходить своє продовження у встановленні двох майданчиків – спортивного та дитячого – в центрі Грушвиці. Депутат дивується, чому ці об'єкти досі ніхто не взяв на баланс. Заодно й зробили дитячий майданчик. Мабуть, на їхню думку, це теж захоплення землі. От тільки місцева влада проти. Все зроблено самовільно, без жодного погодження. А на адресу сільської ради постійно надходять звернення від правоохоронців. У мене складається таке враження, що Роман Павлович, він дуже все сприймає болюче і в свою сторону. Ми на сьогоднішній день не можемо надати жодного правовстановлюючого документу на ці об'єкти. Так, це хороша справа. І ми не говоримо, що це є погано, але воно має відповідати нормам і вимогам. Апогеєм конфлікту стало встановлення ось цього напису в Грушвиці. Інсталяцію зробили також із ініціативи депутата обласної ради. За словами Романа Стасюка, цей напис є своєрідним брендом населеного пункту. Приросло в скандал дуже великий, але на рахунок цієї інсталяції хочу сказати, всі ми любимо Україну, всі любимо свої села і міста. Да. А я рахую, що в Грушвиці красиво. І тому так і зробив. Та і цього не схвалюють у сільській раді. Кажуть, що напис безграмотний, інсталяція самовільно встановлена, а достукатися до депутата не змогли. Ми звернулися з відкритим листом безпосередньо на офіційній сторінці Facebook Великомлянської сільської ради з проханням припинити будь-які будівельні роботи, оскільки не було отримано відповідних дозвільних документів на встановлення такої малої архітектурної форми. Роман Стасюк очікує супротиву від сільської ради. Я думаю, що ця історія буде мати продовження. Пишуть всім, крім мене. Виконком та сесія Великомелянської сільської ради вирішили знести інсталяцію. Звісно, перед цим попередили пана Стасюка. Часу дали до 15 грудня. Сьогодні вже 16, тому будуть зносити у примусовому порядку. Ті всі букви, так би мовити, символи, ми маємо підвести до Романа Павловича, тому що це його власність, відповідно. Ну і, звичайно, потім будемо в порядку, в правовому полі будемо виставляти рахунок за те, що підприємство надало послуги по демонтажу. Що ж ховається за діями депутата та сільської ради? Банальне бажання йти наперекір? Чи в Грушвиці оголосили конкурс на кращого господарника? І сільська рада, і депутат хочуть в ньому перемогти? І що повинно все ж таки бути на першому місці? Благоустрій чи закон? Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк та Сергій Савта. Телеканал ITV.